Сьогодні у випуску 85% готовності. Вже у листопаді сахівчани їздитимуть трамваєм. Це такий один з наймонументальніших проєктів в транспортній сфері, який відбувається у Львові. Історія трьох. У Львові презентували перше видання коміксу про кіборгів. Це історія реальна, яка була написана по спогадах самих вояків, з якими я безпосередньо співпрацював. Святкування усією громадою. У селі Ставчани відзначили 620-ту річницю з часу першої документальної згадки. Можемо ствердити, що життя на території Ставчан розпочалося 7 тисяч років тому, в добу неоліту. Доброго вечора. Звично у цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів». Неякісний ремонт. На реконструкцію покриття Народного дому у селі Поняки Бродівського району з обласного бюджету розвитку ще 4 роки тому виділили майже 1 мільйон гривень. Однак неякісний ремонт вже нещодавно дався в знаки. Із Бродівщини нещодавно повернулася наша Ольга Тимуляк. Вона поки готує цей матеріал до ефіру, тому обов'язково вам розкажемо розлогіше впродовж випуску. Тим часом у Львові впроваджується електронний квиток. Запрацює він одразу в усьому транспорті. Проїзд буде можливий за допомогою спеціальної картки, яку потрібно прикласти до валідатора. Спочатку планують видавати проїздні картки безкоштовно, а згодом вони з'являться у продажу в супермаркетах, магазинах, кіосках і поштових відділеннях. Оплачуватись буде не просто поїздка, а година користування громадським транспортом. Плюсом є те, що для мешканців буде забезпечена безкоштовна пересадка, а також усі пільги, які будуть на момент впровадження електронного квитка, планують залишити. Оплату проїзду контролюватимуть близько сотні контролерів. Тарифи на проїзд зміняться, один квиток коштуватиме 5 гривень. Крім того, існуватиме система знижок на тиждень, місяць та рік. На що більшу суму поповнюватиметься картка, то дешевше коштуватиме проїзд. Дана система допоможе збільшити дохід транспортних підприємств на 30-40%. А практикувати даний проєкт планують вже у 2018 році. Електронний квиток дуже багато зручностей принесе як пасажирам, так і вирішить певну частину економічних питань в сфері транспортних перевезень. Проєкт реалізуємо за допомогою кредиту від Європейського банку реконструкції розвитку. Це нам дає не стільки можливість реалізувати той проєкт фінансово, а перш за все це консультаційні послуги банку, це їхній досвід, їхнє реноме і можливість залучити саме найкращого постачальника, інтегратора проєкту. Дочекались. Вже у листопаді сахівчани їздитимуть трамваєм. Відкриття трамвайної колії заплановане на середину листопада цього року. Наразі реалізовується завершальна стадія робіт. Готовність проєкту 85%. Основні роботи ведуться на ділянці від вулиці Навроцько до вулиці Липова алея. Окрім прокладання колії, відбуваються ремонтні роботи дорожнього покриття, об'єктів інфраструктури, каналізація та облаштування зеленої зони вздовж маршруту. Розлогіше у сюжеті. Ще 2 місяці та з Сихова до центру можна буде дістатися трамваєм всього за 30 хвилин. Проєкт має на меті зменшити навантаження найбільшого житлового масиву Львова. Розробники обіцяють, це матиме позитивний вплив на екологічну ситуацію району та соціальний добробут львів'ян. Це такий один з наймонументальніших проєктів в транспортній сфері, який відбувається у Львові, тому що тут задіяні серйозно і фінанси, і сили, і проєктні рішення. На даний момент всі проєктні будівельні роботи вже знаходяться, проєктні роботи вже повністю допроєктовано, ті всі додаткові рішення, а будівельні роботи знаходяться на стадії завершення. Згідно з проєктом, буде прокладено понад 11 кілометрів колії в обидва боки по вулиці Стуса вздовж проспекту Червоної Калини та до ринку Санта-Барбара. Також триває будівництво колектора. Вже виконано більше половини запланованого. Тендер на виконання робіт виграла турецька компанія, а от технічний нагляд за ремонтними роботами здійснює компанія із Франції. Це фактично, ми вже бачимо майже готову лінію, яку залишилось з'єднати буквально там 400 метрів. І трамвайна колія на Сихів, про яку так довго говорили, почне працювати. Складна будова, така досить масштабна, капітальна, яка вимагала залучення і окремо таких зусиль інженерних
проектних спеціалізованих компаній. Це заміна колектора. Да? Фактично 50% цього колектора є збудований. На потреби міста було придбано 9 низькопідлогових трамваїв вітчизняного виробництва, 2 з яких вже курсують містом. Всього буде 24 зупинки, 18 з них облаштовано для людей з особливими потребами. Для нашої компанії основне це є безпека на будівництві, безпека для пішоходів, транспорту, які рухаються біля будівельного майданчику. Для нас основне є якість виконання робіт і графік дотримання будівельних робіт. Загалом прокладання трамваїв на Сихі вартує понад 27 мільйонів євро, з яких з міського бюджету виділено близько 9. Решта – кредити від Європейського банку реконструкції та розвитку, грант німецького уряду та технічна допомога від Євросоюзу. Оксана Шевелюк, Андрій Рилюк, новини. Ремонтували 4 роки, та так і не відремонтували. На реконструкцію покриття Народного дому у селі Поняки Бродівського району з обласного бюджету розвитку ще 4 роки тому виділили майже 1 мільйон гривень. Завершили ремонтні роботи у 2015-му, та взимку неякісний ремонт дався в знаки. Дах протікає, стіни всередині будівлі покрились плямами, а стеля почала опадати від вологи. Ольга Тимуляк розповість більше. Народний дім в селі Поняки заснували ще в 1983 році. Сьогодні там функціонує є бібліотека, є комп'ютерний клас, а ще різноманітні художні гуртки. Людей багато відвідує будинок культури, проводимо платні послуги, дискотечні, і гуртки працюють, залучаємо дітей від найменшого шкільного віку. У 2012-му дах будівлі взялись ремонтувати, бо він почав текти. Роботи проводили 4 роки і лише рік тому підрядник завершив усі роботи. Та взимку люди почали бити на сполох. Дах і далі тече, підрядник ж не одразу взявся виправляти недоліки. Багаточисельні мої звернення, як я вже сказала, були в нікуди. Ніхто не хотів нічого робити. Підрядники ж виправляти свої помилки почали лише тепер. Кажуть, до кінця тижня усі недоліки ліквідують. Є недоліки, там оббита цегла, ще щось, ну, то примикання пропускала вода. Зараз якраз до кінця тижня то все устранимо і нічого текти не буде. Подивитись на ремонт даху на Бродівщину сьогодні виїхала бюджетна комісія обласної ради. Кажуть, підрядник закінчить усі роботи і ліквідує недоліки. Якщо ж ні, звертатимуться до правоохоронних органів. Насправді вражає ставлення підрядних організацій, які виконували ці роботи. Напевно, дуже багато є питань до технічного нагляду, який за 2014-2015 рік не підписані, а кошти фінансувалися. Це, напевно, буде розглядом на нашій наступній комісії з питань бюджету. Ми будемо приймати рішення, що ми будемо робити. Або будемо зобов'язувати підрядника завершити всі повністю роботи, або, якщо буде прийнято рішення комісії, будемо звертатися в відповідні правоохоронні контролюючі органи. Чиновники кажуть, недобросовісних підрядників на Львівщині чимало. Тепер напрацьовують механізм, як усунути такі організації від майбутніх проєктів. Ольга Тимуляк, Назар Патуляк. Новини. Причиною сильного задимлення у Львові є горіння торфу у селі Ситихів Жовківського району. Головне управління ДСНС України у Львівській області обстежило територію навколо міста та у його межах і виявило джерело неприємного запаху та диму, що поширився аж до Львова. На місці події працюють пожежно-рятувальні підрозділи для ліквідації горіння. За попередніми даними, площа пожежі становить близько 1,5 гектара. Ситуація контрольована. Додам, торф'яні пожежі зазвичай спричинюють сильне задимлення, а також створюють небезпеку провалу у прогорілий ґрунт людей і техніки. Торф повільно прогорає на усю глибину залягання, яка може досягати 6-8 метрів, а то й більше. У цих ділянках після вигоряння на глибині зберігається висока температура. Перш за все, торф'яні пожежі характеризуються тим, що для них властиве горіння незалежно від сезону і від погоди. Вчора не був такий інтенсивний дощ, аби загасити цю пожежу, тому що торф, залежно від того, як він горить, на якій глибині, для нього дощ чи сніг не є перешкодою. Причиною, звичайно, зазвичай є пожежі сухої трави, пожежі сміття, які вже потім перекидаються на торфополя, тому що сам по собі торф не самозаймається. І переважно це відсотки 80-90, це є антропогенний фактор, тобто людське спалювання сміття. І
Різанина у Львові. Як повідомили правоохоронці, вранці до однієї з львівських лікарень потрапив 20-річний чоловік з колото-різаної рани. Як виявилося, травму той отримав під час конфлікту у нетверезому стані. Потерпілого поранив 24-річний мешканець Львова. Подія сталася по вулиці Кульпарківській. Під час вживання спиртного між чоловіками виникла сварка, за їх словами, через співмешканку одного з них. Під час конфлікту зловмисник, раніше судимий, наніс потерпілому удар ножем у ділянку грудей. Ніж він мав при собі, розповідає деталі правоохоронці. Зловмисника взяли під варту, відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від 7 до 15 років, проводиться досудове розслідування. Дана особа свою провину визнала, нами було доставлено дану особу на місце злочину та виявлено предмет злочину, а саме ніж, яким було завдано тілесні ушкодження. Особу доставлено в відділок поліції і подальшу неї справою займається слідчі. Даний громадянин – мешканець міста Львова, 93-го року народження, неодноразово був притягнутий до відповідальності, мав кілька термінів, перебував в місцях позбавлення волі за зґвалтування, за незаконне заволодіння автотранспортом, а також за опір працівникам міліції. За минулу добу у зоні проведення АТО внаслідок бойових дій один з українських військовослужбовців загинув, двоє воїнів та один співробітник поліції отримали поранення. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Матузяник. Також він уточнив, військовий загинув на Маріупольському напрямку, підірвався на ворожій протипіхотній міні, а двоє бійців були поранені в Авдіївці. Один з них через обстріл і один працівник поліції також підірвався на вибуховому пристрої. Ще один український військовослужбовець зазнав поранень внаслідок мінометного обстрілу. Це сталося неподалік населеного пункту Широкине. Загалом, за минулу добу бойовики 21 раз відкривали вогонь по позиціях сил антитерористичної операції. 6 випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, 13 на Донецькому та 2 на Луганському. Йдеться у повідомленні штабу АТО. Комікс про героїв. У Львові презентували перше видання коміксу про кіборгів Донецького литовища «Історія трьох». За словами автора, це фактично історія декількох годин із життя оборонців Донецького литовища, де важко пораненого солдата двоє побратимів зголосилися винести ворожу територію до лікарів. Із трьох головних героїв коміксу в реальному житті живим залишився лише один. За його розповідями та переживаннями, а також за допомогою спогадів інших солдатів і було створено графічну історію трьох. Перший тираж вийде накладом у 10 тисяч примірників українською мовою та 2 тисячі примірників англійською мовою. Адже, як зазначили організатори, вони хочуть, аби про подвиги українських кіборгів знали і поза межами України. Це історія реальна, яка була написана по спогадах самих вояків, з якими я безпосередньо співпрацював. Тобто всі нюанси, які в роботі, ми з ними контактували, ми це все віднімали, додавали. Тобто все конкретно по історії, так як це все відбувалось по їхніх спогадах. І вся та історія набралася, по-перше, з реальних подій. По-друге, вона побудована на наших розповідях, це як свідків даних тих подій. Вона була відтворена також з допомогою фотографій, відео, хто що мав. І, тобто, там ви не зустрінете мінімум всяких видумок, всяких дорисовок. Тобто це все дійсно реально. На Самбірщині запалала 11-та Лемківська ватра. Цьогоріч традиційний Лемківський фестиваль у селі Нагірне відвідали понад 500 гостей з усієї Львівщини. Більше про свято етнічної культури дивіться далі. Запалена ватра – традиційний ритуал, з якого щороку розпочинають Лемківський фестиваль. Розпалюють символічне вогнище представники трьох поколінь. 78-річна пані Марія не пропустила ще жодної лемківської ватри. Жінка розповідає, цей захід – знакова подія для кожного лемка. Для лемків, то знаєте, то та якби людина приїхала до своєї рідної землі. Як ми ще всі зустрінемо, можете знати, яка та радість, якщо обнімаємо, якщо чівуємо, радості нема меж. Лемківська говірка, пісні та колоритні
етнічний одяг. Щороку село Нагірне на Самбірщині стає особливим місцем для сотень людей, котрі, втративши свої домівки, зуміли зберегти найдорожче – культуру та звичаї. Ми завжди вдягаємося в цей лемківський стрій і завжди хочемо, щоб ніхто не забував цю нашу традицію. Ми приїхали з села Чаплів, нам завжди приємно приїхати, подивитися тут на лемківську культуру, послухати їхні пісні, їхні звичаї. Буває від 2 до 3 тисяч людей. Це не тільки лемки приїжджають, приїжджають всі, але ми тут пропагуємо і не даємо, скажімо, загаснути лемківській культурі. Такі фестивалі мають велике культурне та духовне значення, адже сприяють відновленню та збереженню етнічних лемківських традицій, переконаний народний депутат України Ярослав Дубневич. Я вірю, що саме такі фестивалі, саме такі зібрання, лемківські ватри, які проходять не тільки в Нагірному, а проходять і в інших областях, дають можливість передати досвід, передати історію, культуру лемківського етносу молодому поколінню. Вже наступного року організатори обіцяють зробити фестиваль всеукраїнським та запросити до участі у ньому ще й кримських татар. Ювілей села. Вже цими вихідними у селі Ставчани Пустомитівського району відзначили 620-ту річницю з часу першої документальної згадки. Зараз село славиться своїми ставками, від яких і пішла назва. А кілька років тому, за дослідженнями місцевого археолога, з'ясували, що перші поселення на цій території були ще у 5-4 столітті до нашої ери. Як святкували, дивіться далі. Село Ставчани розташоване за 18 кілометрів від Львова, однак вже має свою давню історію. На території є сторічна церква, архістратига Михаїла, школа та дитячий садок. Свято розпочали з молитви за Україну та село. Ставчани для мене – це моя мала батьківщина. Це те місце, де жили століттями мої діди і прадіди, де похований мій батько, де живе ще моя мама, де всі найкращі молоді роки, дитячі роки, скоріше всього, дитячі роки. Святкували усією громадою. Ювілей села відзначали гучно. Для гостей свята – червоний борщ та козацький куліш. Надіюся, що дуже смачний, бо також в казані мало що залишилося, гостям сподобалося. Із місцевої сцени лунали слова вітання. На урочистості завітали сотні гостей. Зараз я не проживаю в селі Ставчани, але, звичайно, не могла сьогодні оминути такого свята. З цілою родиною ми прийшли відсвяткувати свято села Ставчани. Вітаю всіх зі святом. Кілька років тому місцевий мешканець на території села виявив і унікальні археологічні знахідки. Андрій Гавінський розповідає, на території Ставчан виявлено господарські ями, житлові споруди, а також старовинні артефакти. Завдяки нашим дослідженням, які ми вже проводимо більше 10 років, можемо ствердити, що життя на території Ставчан розпочалося 7 тисяч років тому, в добу неоліту. Потрібно відзначити, що від цього часу аж по сьогодення люди тут постійно проживали. Територія села Ставчани є унікальною в плані місця знаходження тут давніх археологічних пам'яток до історичних поселень, аналогії яких не маємо навіть, можна сказати, в сусідніх селах однозначно, навіть в Пустомитівському районі. Тому ми горді з того, що маємо чим пишатися. Старовинні докази походження села показали усім охочим, а для найменших гостей свята організували арт-зону. Для хлопчаків – справжню стрільбу з лука. Зібрані кошти організатори свята передадуть на лікування пораненого бійця АТО Романа Максимця зі села Давидів. Марія Терендій, Христина Купльовська, Михайло Федечко. Новини. Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця. На сьогодні це вся інформація, тому я з вами прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал львів.тв. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. Далі ще новини спорту від Софії Войцехівської. Я ж з вами прощаюсь. Гарного вечора і бережіть себе. Вітаю! Новини спорту в ефірі ТРК «Львів». Розгромили суперника. У стартовому матчі Суперліги Чемпіонату України львівський «Сокіл» вдома приймав київський «Політехнік». Соколята домінували впродовж цієї гри, і про результат поєдинку дивіться вже за мить.
Перший тайм для «Соколят» видався спокійнішим на очки. Відкрили рахунок львів'яни вдало реалізованим штрафним. За кілька хвилин такий же шанс використали гості та відновили рівновагу, однак ненадовго. До кінця першої половини гри кілька заносів та вдало виконаних реалізацій, і підопічні Юрія Грабовського сильно вириваються вперед. На перерву регбісти пішли із рахунком 22-6. Хлопці дуже потужно зіграли, довго розкачувалися, але потім за рахунок кращої фізичної підготовки, можна сказати, роздусили команду політехнік. У другому таймі киянам не вдалося набрати більше очок, а от «Соколята» активувалися з новою силою. У підсумку 55-6 на користь львів'ян. Хороша гра була. Хороша гра була, нам трішки бракує зіграності в команді, це нам не вдається. Є на це свої причини, але в цілому в нас хороший колектив. Нам треба зараз в сезон війти правильно і буде результат. Під час гри відчутною була підтримка вихованців Юрія Грабовського, які зараз виступають за польські клуби. На гру із київським політехніком приїхали Дмитро Мокрецов, Олександр Часовських, Роман Жук та Владислав Грабовський. Ті, що повернулися наші легіонери, які грають в польських клубах, і приїхали все-таки за свою альма-матер, за свій рідний клуб зіграти. І ми бачимо, що з легіонерами ми на голову вище київської команди. Ну, фактично граємо зі збірною Київської області. Наступний поєдинок у регбі-15 львів'яни зіграють зі ще одним суперником у підгрупі – одеською командою. Гра із «Кредо-63» відбудеться у суботу у Одесі. Змагаються козаки. На Львівщині відбулося обласне культурно-спортивне свято «Козацькі забави». Вперше за останні роки участь у змаганнях взяла рекордна кількість учасників. За перемоги в цікавих конкурсах боролися команди 15 районів Львівщини. Цього року обласні змагання «Козацькі забави» прийняла Суховоля Городоцького району. Чудова спортивна база забезпечила учасникам найкращі умови для змагу. Цього року у нас прибуло 15 команд, які не були, багато команд не було вже декілька років. За підтримки Львівської обласної адміністрації ми змогли забезпечити участь ще багатьох команд, які приїхали цього року. Маємо традиційні наші козацькі конкурси. Дужі козаки взялися за піднімання ковбиці. Ця вправа не лише на силу, а й на час. За 3 хвилини учасникам необхідно якомога більше разів підняти вагу на витягнуті руки. Тут найкращу майстерність продемонстрував представник стрийського курення Секів Ігор. Ковбиця підкорилася йому аж 74 рази. Темп тримати, темп, дихалку тримати, ну і працювати всіма групами м'язів, ривок робити швидкий, хребтом одночасно, ногами, ну і сильні дельти повинні бути, сукупність м'язів. Найдальше метнув довбню представник старосамбірського куреня Фем'як Тарас. Найшвидшим у перекиданні тракторних шин став Ігор Хорошівський з Буського куреня. А у конкурсі перетягування линви рівних не було козакам з Городоцького району. Особливі емоції у глядачів викликало переміщення воза з вантажем. Тут найкращу злагодженість продемонстрували представники Буського куреня. Кульмінацією спортивно-культурного свята стало приготування козацької страви. Куліш та бограч найсмачніший виявився у пустомитівських хлопців. Це куліш, вариться на пшоні і на курячому м'ясі. Хто їх на чому, щоб він був більш такий соковитіший, смачніший. А це бограч, закарпатська страва, вариться на перці, на гострому перці, на їхній ковбасі сорокопщині. Переможці буде сформовано збірну Львівщини, яка захищатиме честь області вже на всеукраїнських козацьких забавах. Гандболістки львівської галичанки з перемог розпочали чемпіонат України серед жіночих команд Суперліги сезону 2016-17 років. У Миколаєві у стартовому турі львів'янки двічі розгромили місцеву команду «Реал» – 39-19 та 33-25 відповідно. Таким чином галичанка здобуває свої перші 4 очки і разом з Ужгородськими Карпатами та Херсонською Дніпрянкою очолює турнірну таблицю. І це все про спорт на сьогодні. Бажаю вам власних перемог та нових здобутків. Побачимось уже завтра.